На фронті минулої доби без втрат, проте ворог не припиняє гучно нагадувати про свою присутність. Штаб звітує про 27 прицільних обстрілів позицій Збройних сил. Епіцентр протистоянь учора перемістився на Донецький напрямок. Найбільш гаряче було захисникам Авдіївки. Там аж 6 ворожих провокацій за добу. Не до святкувань було і бійцям в околицях Широкиного. Безпека. Они нас провоцируют. И дело в том, что сейчас заявились снайперы. Сейчас, не дай бог, что-нибудь, даже один раз стрельнешь, и снайпер сразу стреляет в ту точку, откуда ты стрелял. Они идут и прощупывают. Протягом доби ці позиції ворог тривожив 5 разів, переважно середнім калібром, а вночі застосував у наш бік танки. Використовують важкі гранатомети, станковий протитанковий гранатомет, використовують ЗУ-23-2, вони ведуть цей вогонь з населених пунктів, там, де перебувають мирні жителі. На світанку під мінометний обстріл втрапило селище Водяне. Мешканці не постраждали. Тим часом на Луганському напрямку зброя гуркотіла рідше, але потужно поблизу Новолуганську. На позиції бійців сипонули 120-ті міни, а вояків в околицях Луганську обстріляли з 82-мм.